Запоріжжі є старий або великий дуб, якому зараз майже 700 років. За легендою, саме під ним писався відомий лист запорожців турецькому султанові. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров». Неділок 28 жовтня. Про події першого робочого дня тижня розповідають журналісти інформаційної програми «Вісті». В студії працює Юлія Шубіна. Мої вітання. Сьогодні мало пройти чергове судове засідання у справі мелітопольського злочинного угрупування. Та воно не відбулося з певних причин. Перенесли суд на завтра, 29 жовтня, на 10 годину ранку. Детальніше про це дивіться далі. У справі мелітопольського організованого злочинного угрупування новий прокурор. Ось уже другий тиждень в Мелітопольський міжрайонний суд, як на роботу ходять свідки в цій справі за участю перших осіб міста. Колишній начальник виконкомівського відділу планування та економіки комунальних підприємств Євген Станков, екс-бухгалтер КП-Чистота-2 Ольга Васюхно, а також її колега Іван Лобан були заявлені в якості додаткових свідків стороною захисту. І тепер кожен день вони чекають свого допиту в суді під дверима зали засідання. У попередні дні цих свідків не викликали через тривалий допит заступників мера Сергія Вальтера. Не пощастило їм і сьогодні. У одного з членів суддівської колегії Владислава Зимогляда розгляд цієї резонансної справи співпав ще з одним, не менш резонансним, що стосується вбивства дитини. Тому він змушений був перейти в інший зал засідань. Крім того, на найближчі два засідання прокуратура зробила рокірування своїх кадрів. Замість процесуального прокурора Дениса Корха, який не зміг прибути до Мелітопольського суду через службову необхідність, цю непросту справу тимчасово довірено вести прокурору Максиму Силаєву. Продовжить тему правоохоронних органів знайомство з новим керівником Мелітопольської міліції. 28 жовтня в Палаці культури імені Шевченка заступник начальника обласного управління МВС Василь Василенко представив особовому складу нового керівника міського відділу міліції – підполковника Сергія Логвиненка. Так урочисто за останні роки жодного його попередника в Мелітополі ще не презентували. На урочистому заході були присутні особовий склад об'єднаних міського та районного відділів міліції, а також співробітники місцевого відділу ДАІ. Привітати нового керівника Мелітопольської міліції прийшли і представники міської та районної влади, прокурор та голова Мелітопольського міськрайонного суду. Заступник начальника обласного управління МВС Василь Василенко ознайомив присутніх із послужним списком нового головного міліціонера Мелітополя. Міліціонером патрульно-постової служби Рівненського районного відділу внутрішніх справ міста Запоріжжя. 2060 по 11 був начальником Рівненського районного відділу внутрішніх справ міста Запоріжжя. З 2011 року по текущий рік був начальником городського відділу внутрішніх справ Карпата. Сергій Логвиненко запевнив присутніх, що з його приходом Мелітопольська міліція зробить серйозний скачок вперед і не буде пасти задніх. З моїм приходом ви однозначно не будете худшими. Більше того, я думаю, що у нас буде серйозний, качественний скачок вперед, як в персональному відношенні, так і взаємодії з громадянами, структурами державними. Ну, для этого немножко нужно будет изменить там, наверное, стиль работы и отношение к работе. Со своей стороны, со стороны исполнительного комитета, хочу вас заверить, будет всегда поддержка, взаимодействие. Надеюсь, тоже с вашей стороны, если будут какие-то у нас возникать моменты. Надіємося на хороше сотрудничество. На урочистому заході з'ясувалося, що Сергій Логвиненко захоплюється футболом, тому він обіцяв залучити до спорту своїх співробітників, організувавши солідну футбольну команду. В Мелітополь новий начальник місцевого підрозділу МВС приїхав з дружиною і збирається перевести до міста дітей. Їх у нього троє. Однак загадувати наперед, чи надовго він затримається в Мелітополі, не став. У мене задачі довгострочні, ті, які мені поставило руководство ГУМВД, ограничуються ли вони годом або ж двома-трьома, я не можу вам сказати. Настраюваюсь на довгу плодотворну роботу. Ну, а як це, що з цього вийде, звісно, покаже час.
На превеликий жаль, на сьогодні Мелітопольська міліція в числі гірших підрозділів області. Про це сьогодні заявив заступник начальника обласного МВС Василь Василенко. Він наголосив, що дільничні інспектори міліції несуть службу в неохайному вигляді та не знають свої функціональні обов'язки. Будемо сподіватися, що з приходом нового очільника Мелітопольської міліції ця ситуація зміниться на краще. Ну чи хоча б дільничні попрацюють свою форму. Василь Василенко зауважив, що він приїхав до Мелітополя, щоб не тільки представити нового начальника місцевої міліції, а ще й зустрітися із особовим складом та обговорити питання дисципліни та законності. Хуже ні, то представити атестацію чи по Мелітополю. От, що ти всі говорив? Начнемо з простого, елементарно. Внешній вид. Знаєш, що є в область, руководство області, комісії ДСОВи. Приїжджаєте в такому виді, що просто неудобно говоритись. А пускай навіть форма буде стара, яка, скажімо, волошена, вона повинна бути поглажена, чиста і опрятна, знання функціональних обов'язаностей, ніже. От приходить жовтневий відділ, гандар намного вище, ніж рідні. Дійсно, це прискорбно, якщо Мелітополь є худшим в ряду таких підрозділень городських, як тут же Енергодар, або ж жовтневий район. Ми будемо з цим питанням, звісно, розбиратися. В цьому році з Запорізького гарнізону міліції було звільнено 24 співробітника. Щодо правоохоронців було порушено 15 кримінальних справ та ще 29 матеріалів знаходяться у впровадженні. Було засуджено 21 правоохоронця. Відстриняється тих лиць, які склони, скажімо так, і просто, скажімо, случайно попавши в органи внутрішніх дій. Пускай буде не комплект. Пускай станеться половина сотрудників, які знаходяться в цьому залі. Ну, ми будемо уверені 100%, що ці люди не підведуть. Василь Василенко висловив надію, що нинішні співробітники міліції будуть сумлінно виконувати свій військовий борг, адже переважна більшість правоохоронців гідно виконує поставлені на них завдання. Мешканці 9-го поверху 55-го будинку, що на вулиці Кірова, вже більше 20 років під час дощу потерпають від зливи в оселі. Люди, звісно ж, неодноразово зверталися за допомогою до ЖЕКу. Приходили робочі, щось ремонтували, а користі – нуль. Після зливи ще 5 днів людям доводиться терпіти незручності. Проблема в нас 22 роки существує така. От зроблять, дощ пройшов і воно обратно потекло. Как они делают, что они там делают, я не знаю. Сын ходил к нему, сам вот, к директору Шегидель. И что он сказал? Нет у нас лимита. Кожного дощу Любов Кот та її родина чекають зі страхом. Робити ремонт у цій квартирі просто марно. В оселі підвищена вологість і нема чим дихати. А у родині двоє маленьких дітей. Син Любові Іванівни Микола провів для нашої знімальної групи екскурсію на дах. Комунальники тут кілька разів проводили роботи, але всі вони виконані неналежним чином. Це видно неозброєним оком. Покладені листи нового рубероїду на старий навіть не закріпили. Люди вже не знають, куди звертатися за допомогою. Останньою інстанцією було звернення до засобів масової інформації. Ми спробували розібратися у ситуації, зв'язалися з директором підприємства, що обслуговує будинок, Андрієм Шегедою. Від коментарів в присутності відеокамери він відмовився. Телефоном керівник запевнив, що зараз активно ведуться роботи у даному напрямі, але все залежить від погодних умов. Під час дощу роботи призупиняються, але ж не на 20 років. Я планую, в залежності від погодних умов, я ж теж не царь ніго. Мягка кровля, вона потребує, коли сухо, а не важко. До кінця тижня ми цю квартиру відремонтуємо. Про хід виконання робіт або невиконання ми розповімо в п'ятничному випуску «Вістей». Демографічна ситуація в Мелітополі залишається напруженою. За 6 місяців цього року у нас народилося 752 дитини, а померло майже 1000 городян. Сьогодні в Мелітополі проживає майже 157 тисяч чоловік, але кількість населення, за інформацією відділу охорони здоров'я, продовжує зменшуватися. Народжується 750, помирає 1000. Знизився по місту і показник народжуваності. В минулому році на світ з'явилося на 5% більше малюків. Невтішна ситуація зі смертністю. Вона збільшилась на 1,5%. Як і в минулі роки, в Мелітополі найбільше людей помирає через хвороби системи кровообігу, новоутворення, тобто всілякі пухлини, та внаслідок травм і отруєння.
день. Що стосується дитячої смертності, то вона в порівнянні з минулим роком зменшилася на 32%. За півроку в місті померло 5 дітей. Одним із показників, що характеризує стан здоров'я населення, є показник первинної захворюваності та поширеності хвороб. За перше півріччя 2014 року в Мелітополі хворіти стали більше. Так, наприклад, із 10 тисяч городян майже 3 тисячі звертаються до лікарів із вперше виявленими хворобами. В минулому році таких було на 200 менше. Не змінюється, проте, перелік основних захворювань. Традиційно перше місце займають хвороби системи кровообігу – більше 36%. На другому місці – проблеми органів дихання – майже 22%. Третьому – захворювання ендокринної системи – 6,8%. За ними йдуть психічні захворювання та хвороби очей. Натомість в місті менше стали виявляти патології кістково-м'язової системи, травми та отруєння і хвороби шкіри. Сьогодні багато страждають пенсіонерів через свою довірливість. Аферисти оманними шляхами проникають до осель людей похилого віку і, як правило, розводять їх на гроші або ж крадуть самі. Занепокоєні даною ситуацією у територіальному центрі з обслуговування одиноких та непрацездатних громадян. Його соціальні робітники відвідують таких мелітопольців. Як уникнути подібних випадків – далі в сюжеті. Не так давно, розповідає соціальний робітник терцентру Олена Олександрівна, до її пенсіонерки завітали начебто співробітники управління соцзахисту. При собі мали навіть посвідчення. А чого прийшли? Хотіли поміняти гроші. Дві жінки, представительні, красиві. Ну, уговорювали по обміну грошей, щоб вони гроші предоставили, вони поїдуть в управління, поміняють якісь великі купюри на щось. Ну, вони не согласились. Решили, что это подвох, и бабушка сказала, буду звонить в управление Марии Васильевны, очень порядочная женщина. Вот. И после того, как она сказала, буду звонить, а вы аферисты, они ушли, но был телефон обрезан, провод был обрезан. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Останнім часом, кажуть у центрі, аферисти представляються співробітниками військкомату. Завітати до пенсіонерів, нагадують спеціалісти терцентру, можуть лише їх соціальні робітники. Ні управління соцзахисту, тим паче військкомат цього не роблять. Тому, щоб уникнути таких шахрай, соціальні робітники радять не пускати сторонніх до оселі. Ну, якщо не знайомі люди, то, звісно, не відкривати. У кожного є телефон, прозвоніть, якщо вот вони говорять, з воєнкомату. Позвонить через справочное военкомат и спросить, есть ли этот человек, он называет, должен назвать фамилию, имя, отчество. І головне – вимагати посвідчення. У соціальних робітників вони при собі обов'язково. Спеціалісти територіального центру своїх підопічних завжди попереджують, коли прийдуть. Якщо трапляється заміна, про це також обов'язково повідомляють і говорять ім'я соцробітника та як він виглядає. То щоб не стати жертвою аферистів, наголошують в установі, впевніться, що до вас прийшли надійні люди. Продовжить соціальну тематику розповідь про людей, які у силу обставин обмежені фізично. Але силі їх духу, жаги до життя може позаздрити більшість цілком здорових мешканців нашого міста. Нещодавно члени Мелітопольської, Якимівської, Приазовської спілок інвалідів повернулися з 6-го благодійного фестивалю народної творчості для людей з обмеженими фізичними можливостями «На крилах надії». Проходив фестиваль у Києві з 22 по 26 жовтня. Протягом 5 днів учасники демонстрували свої таланти та зразки декоративно-прикладного мистецтва, читали авторські вірші та співали пісні. Найбільш вразили організаторів фестивалю роботи наших земляків Ольги Бочковської, Раїси Пугач та Івана Корнієнко. Це картини, вишивка бісером та об'ємна вишивка. Для кожного з них участь у такому фестивалі – це не тільки можливість проявити себе, а й великий стимул розвиватися далі. Ну, мне награда это дает и похвала, и ну, мастерство мое. Вот. Ну и в дальнейшей жизни, чтобы продолжать дальше работать и радовать людей. Я люблю все красивое, и я должна создавать красивое. А участие – это значит вдохновить опять на какие-то новые работы. Очередная награда всегда стимул к творчеству, к каким-то свершениям, к победам новым. Стремлення к чомусь новому. Участь у всеукраїнському фестивалі творчості людей з обмеженими можливостями «На крилах надії» наші земляки беруть 6-й рік поспіль і традиційно займають призові місця. І цей рік не став виключенням. Перше місце у Запорізької області, друге у міста Чернівці, на третьому – Черкаси. Ніхто з учасників не залишився без подарунка, а переможці були нагороджені дипломами та призами.
28 жовтня відзначається День звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Цього дня, в 1944 році, звільнивши всі українські міста, наші війська вийшли на сучасний західний кордон України. Відзначили цю дату і в Мелітополі. Представники міської влади та міської ради ветеранів, пам'ять про загиблих воїнів, поклали квіти до меморіалу, що знаходиться на Алеї Слави. Сегодня вся Украина отмечает 69-ю годовщину освобождения нашей территории, нашего государства от немецко-фашистских захватчиков. В связи с этим праздником хотелось бы поздравить наших уважаемых ветеранов Великой Отечественной войны с этим праздником, с этой датой. Пожелать им здоровья, долголетия и чтобы они знали, что мы помним их подвиг, чтим их и гордимся нашими дедами. У суботу, 26 жовтня, в НВК номер 16 пройшов творчий звіт Центру спортивного танцю «Дует», присвячений 15-річному ювілею клубу. Він був заснований у 1998 році Юлією Швондюрою. Зараз клуб представляє собою професійну танцювальну студію «Дует Денс Студіо». На заході побувала наш кореспондент Христина Євтушенко. За 15 років свого існування Центр спортивного танцю «Дует» випустив багато професіоналів, які підкорили весь світ. Для всіх, хто займається бальною хореографією у клубі, танець – це маленьке життя, яке учасники колективу проживають разом з улюбленим керівником Юлією Швондюрою. Працювали плодотворно, дуже активно, багато путешествовали, багато були за границею. Очень успешных много ребят выпустили. Сегодня на нашей сцене самые лучшие наши номера, самые интересные постановки. То есть сегодня мы в кругу своего клуба празднуем свой 15-й день рождения. На свято до НВК номер 16 прийшли випускники клубу, щоб ще раз зануритись у щасливі хвилини дитинства, проведені в дуеті. Тут, на сцені, в залі танцюристи згадували перші радощі перемог і перші сльози невдач, а також ділилися емоціями та спогадами про найяскравіші моменти в їх танцювальній кар'єрі, яка проходила в клубі «Дует». Особливо пам'ятними для всіх стали поїздки за кордон. Адже танцюристи брали участь у найбільших всеукраїнських турнірах, побували в Болгарії, Італії, Великобританії, Польщі та неодноразово займали там призові місця. Для мене танці – це дуже багато. Я займаюся танцями вже 8 років, і для мене це непередаваемые эмоции, и я очень люблю свой коллектив, а для меня они как семья, всегда могу обратиться за помощью к ним, они для меня очень хорошие, классные люди. У святковій програмі були представлені класичні та сучасні бальні танці. Свої номери глядачам дарували випускники та юні учасники клубу. Ефектні костюми, сяючи діамантовим світлом, рухи вищого пілотажу та блискучі професійні номери – все це наповнило свято надзвичайною атмосферою та красою. Мелітополь знають як медово-черешневе місто. Прославляють наш край на всеукраїнському та міжнародному рівнях спортсмени. І ось нещодавно Мелітополь підтвердив ще й статус співучого міста. На творчому небосхилі нашого краю загорілася ще одна зірочка. 7-річна Марійка Маслова стала бронзовою призеркою всеукраїнського вокально-хореографічного конкурсу «Крок до зірок». Це спільний проєкт Міжнародного благодійного фонду «Обдаровані діти України» Київського національного університету культури та мистецтва. Та першого національного телеканалу. З маленькою зірочкою спілкувалися наші журналісти. Марія Маслова співає з 5 років. На великій сцені дівчинка побувала вперше і вже такий успіх. Маленька жителька Мелітополя зайняла 3 місце у всеукраїнському конкурсі «Крок до зірок». Нагадаємо, у першому турі номінації «Вокал» у категорії від 5 до 8 років під керівництвом педагога Ганни Реги Марія зачарувала публіку і компетентне журі піснею «Україночка мала». Набравши достатню кількість балів, мелітопольська зірочка пройшла в другий тур. До відповідального виступу Марійку готувала керівник театру пісні «Шоколад» Наталія Моніч. Маша прийшла буквально в апрелі місяці, одразу в бой. Дівчинка дуже цікава, дуже неординарна, дуже динамічна, дуже швидко все схватує, але з характером.
У другому турі дівчинка виконала пісню про мишку, а допомагав їй у цьому ляльковий театр Палацу культури імені Шевченка «Алея Паруса». Після цього виступу її так і прозвали «маленькою мишкою». До фіналу Марійки та її педагога з вокалу було близько 2 місяців підготовки. Її виступ у конкурсі «Крок до зірок» співпав із міськими заходами до дня народження Мелітополя, тому репетиції довелося поєднувати. Ми повезли кавер-версію пісні Адель «Rolling the Deep». Ну, то, що мені вже надоело грати на віолончелі, і що зачем папа з мамою купили віолончель. Ні, я не волновалась, тому що я вже з 5 років на сцені. Першим прокоментував виступ Марії Маслової заслужений артист України Віктор Павлік. На думку українського щекидима, Маша вибрала дуже складну композицію. Дуже гарно придумана з телефончиком, дуже гарно рухалася. Тут треба трошечки, щоб педагоги прослідкували тональність підбирати, трошечки треба зручнішу. А народний артист України Михайло Поплавський порадив Марії більше посміхатися. З нашої сторони було зроблено все можливе, щоб дійсно Маша, як казав Поплавський, достойно представила місто Мелітополь. Ми сподіваємося, що ми справились з цією задачею. Може бути, где-то что-то как-то чуть-чуть от волнения, где-то сплоховали. В будь-якому випадку, ми гордимся нашою виконаною роботою. Коли я виступила, там всім дітям давали ігрушки і дипломи. І мені дали теж ігрушку. Да, Боже, коров. На цьому Марія Маслова зупинятися не збирається, хоча ще й не вирішила, ким хоче стати. І можливо, що через кілька років тепер же на небосхилі всієї України і не тільки засяє мелітопольська зірочка. На цій гарній ноті ставимо крапку. Більше новин читайте на сайті ria.m.tv. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Гарного вам робочого тижня. Зустрінемось.